Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Далі коротко про головні події дня. Чи є інфіковані коронавірусом на Миколаївщині? Поліція контролює порушників карантинного режиму. Станом на 18 годину 23 березня на Миколаївщині жодного випадку коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано не було. Про це розповіла прес-секретарка Миколаївського обласного центру здоров'я Каріна Новікова. Очікують результатів дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України 12 зразків. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні 73 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу було зафіксовано 26 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 23 березня 2020 року до центру надійшло 114 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 645 повідомлень про підозру на COVID-19. На Миколаївщині поліцейські склали 48 адміністративних протоколів за порушення карантинного режиму, розповіла речниця Національної поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Миколаївські правоохоронці продовжують нести службу у посиленому режимі. Задача поліції – донести до людей, що правила карантину стосуються усіх без винятку. Правоохоронці не ставлять собі за мету карати порушників, а мають пояснити кожному важливість заходів, які відбуваються. Саме тому наразі поліція проводить профілактичні і превентивні заходи і складає адміністративні матеріали лише на тих порушників, які не хочуть розуміти і не дбають про себе і свою безпеку. За порушення правил карантину вже складено 48 протоколів. Такі заходи з протидії поширенню коронавірусу тривають. Не телефонувати 103, а телефонувати сімейному лікарю. Про алгоритм дії в разі виявлення симптомів коронавірусної інфекції розповів начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Сімейний лікар спілкується, з'ясовує стан пацієнта і отримує рекомендації. Перше, щоб пацієнт з температурою або з якимись легкими проявами вірусної інфекції не виходив з дому, не йшов в поліклініку, не заражав людей. Пацієнт отримує від лікаря повну інформацію про подальшу поведінку, зокрема про подальший вихід на зв'язок тощо. І лише у випадку, коли стан пацієнта погіршується, він має можливість і право зателефонувати на 103. Там є більше десятка кваліфікованих фельдшерів, операторів, які працюють цілодобово. Вони мають з'ясувати анамнез, що, де і як, який зв'язок з якою країною, сьогодні вже зі всіма країнами. Після цього приймається рішення щодо пацієнта. Має виїхати екстрено, вона виїжджає в повній бойовій комплектації в плані індивідуального захисту та евакуює пацієнта в інфекційну лікарню. Дорогою в режимі телефонного зв'язку інфекційна лікарня отримує цю інформацію. Пацієнта привозять, ізолюють в окремий бокс. Ви ці бокси бачили, коли проводили навчання. Пацієнта заводять з вулиці, лікарі заходять з іншого боку. Далі вже всередині палати лікарі проводять весь необхідний перелік лікарсько-діагностичних заходів. Зокрема, здійснюють забір матеріалів для відправки в центральну референт-лабораторію. На сайті Миколаївської міськради розміщені номери телефонів гарячих ліній міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Громадяни, які не встигли укласти декларацію з сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами, можуть отримати консультації щодо спрощеної процедури. Якщо відключать інтернет, чекаємо добу, потім зустрічаємось в аеропорту. Таке повідомлення у чаті, організованому для тих, хто не може повернутися додому, отримали українці, зокрема і двоє миколаївців, які досі залишаються на території Домініканської Республіки. 20-річна Вікторія та 21-річний Євген, діти миколаївця В'ячеслава Токаря, не можуть повернутися до України з Домініканської Республіки. Рейси, на які купували квитки, анульовані.
У них був рейс на 18 число, коли виступив. У них був рейс на 18 число, коли виступив Зеленський. Ми почали шукати квитки. Ті квитки, які були на 18 число, вони були актуальні. 16 березня був відмінений рейс. У них був рейс Пунта, Кана, Мюнхен, Мюнхен, Бориспіль. Ми вдруге купили квитки через Париж. Квитки проіснували 20 годин. Втретє ми купили квитки їм через Москву. Це був чартерний рейс Пунта, Кана, Москва, Москва, Мінськ на 19 число. Я улітав звідти, у мене був чартерний рейс, його перенесли на 19, на 8 ранку. О 8 я спокійно полетів, знаючи, що вони летять о 13. Ми разом приїхали до аеропорту. О 13 годині вони не полетіли. Консул Росії зняв їх з рейсу, оскільки вони громадяни України. У Домініканській республіці зараз знаходяться 129 українців, розповідають Вікторія та Євген Токарі. Там періодично вимикають зв'язок, а з 21 березня закриті магазини та готелі. Тут знаходитись реально страшно. Магазини працюють тільки у визначений час. Хочеться додому. Це єдине, що можу сказати. Я знаходжусь біля Атлантичного океану, але я хочу додому. Я розумію сучасні реалії. Я розумію, що це може бути тиждень, два тижні, навіть більше, а можливо, два дні. Сьогодні ситуація у Домінікані дуже напружена. Почалися розбої, пограбування готелів. Все йде до громадянської війни. В'ячеслав Токар говорить, українці готові платити за місця, аби надали літак. Понад 1000 українців залишаються і у Королівстві Таїланд. У консульстві конкретних відповідей не дають, радять летіти до Дубаю або до Туреччини, звідти до Києва. Говорить миколаєвець Роберт Воробйов, який знаходиться у Пхукеті, провінції Таїланду. Некоторі люди застряли в транзитній зоні. Дехто летить під без виходу, застряг у транзитній зоні, у Катарі, наприклад. Люди не можуть виїхати навіть із зворотним квитком додому. Як на мене, дуже дивна евакуація своїх громадян. Тому я зараз сиджу тут, квапливих рішень не приймаю. Ми на зв'язку із групою, яка повинна летіти авіакомпанією «Катар», яку, власне, не пускають до України, якою ми мали летіти додому. І поки залишається питання, коли ми повернемось додому. Журналісти Суспільного звернулись до Міністерства закордонних справ України. Речниця відомства Катерина Зеленко відповіла, цитата, «Вже займаються цією справою. Про Домінікану і Таїланд знають, але всі деталі пізніше». Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські школи перейшли на дистанційне навчання, аби учні не відставали від загальношкільної програми. Як саме це організувати, кожен заклад вирішує на власний розсуд. Які вони уроки в умовах карантину – далі у матеріалі. Це Амелі Ткаченко, учениця 4 класу єврейської школи Орменахем. Ось так у дівчини кожного дня з 9 ранку до 11 тривають уроки. Дистанційно, по скайпу. Зараз урок української мови. Загалом 3 уроки в день, по 45 хвилин. Кому мені? Кому тобі? Хто я? Тебе не видно, що там ще є слова «ми» з тобою. Чому ти пропускаєш? А «ми» я пропустила. Хто? Ні. Ну да, хто ми? Далі. Ніхто школи не працює. Деякі школи не працюють і не роблять уроки, а ми працюємо, тому що ми хочемо зробити свої знання кращими, хочемо підтвердити те, що ми можемо здати ДПА добре і що ми перейдемо до 5 класу. Все, що йде по скайпу, виходить не дуже так, як ми робимо в школі. У школі ми сідаємо за парти і нам пояснюють це по темі. А коли ми сідаємо за скайп, то у нас скайп лагає. Починаємо відключатися, переводити на інший день іноді. Краще в школі, коли ми бачимо один одного. Ми можемо пограти, поспілкуватися, коли ми не сидимо біля комп'ютера і телефонах і псуємо собі очі, а коли ми сидимо за столом і спілкуємось.
Кирило Ткаченко навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 34. Цього року закінчує 11 клас. Має здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Говорить, у зв'язку з карантином буде складно, але все вийде. Домашнє завдання хлопець отримує на Viber. Якщо щось незрозуміло, вчитель завжди допомагає. Це буде складно через те, що мало часу на підготовку. З цим карантином не всі встигнуть підготуватися, але, думаю, всі здадуть. Я пишу вчительці питання. Припустимо, не знаю, як логарифми додавати або обчислювати. Вона мені пояснює, як їх обчислювати, кидає додаткове посилання на YouTube відеоурок. Я переглядаю, розумію, не розумію, назад питаю. Вона пояснює. На сайті школи вчителі розміщують всю необхідну інформацію. Тут можна знайти розділ «Домашні завдання під час карантину», інформація про ЗНО, чим зайнятися під час карантину тощо. Директорка Тетяна Лесіна телефоном говорить, діти всі отримають завдання. І Viber, і Skype використовуємо, і різні платформи використовуємо. Дається завдання, відеоуроки. Но в нас же немає оцінок під час карантину. Як ми можемо виставляти? Ми просто оцінюємо, але вербально. Валентина Ткаченко, мати Кирила та Амелії, говорить, дистанційне навчання все ж краще, ніж нічого. Ми продовжуємо вчитися. І ось з 9 ранку до 2 години дня, як годиться, 45 хвилин плюс 10 хвилин перерва. Вони вчаться, не відстають від тем. Може, десь щось не так, як це зазвичай відбувається, але я вважаю, що все залежить від вчителя, від програм. Дітям цікаво, тому що вони розвиваються навіть в такому етапі. Вважаю, що вони не втрачають час і той шматок знань, щоб потім влітку не вчитися. Директор освітнього комплексу «Орменахем» Олексій Павліщев говорить, для них перехід на дистанційну форму навчання – не відкриття. Раніше таке практикували, коли закривали школи на карантин у зв'язку із захворюваності на ГРВІ. В нашому навчальному закладі не відбулося якогось колапсу, тому що кожен наш викладач розуміє, що перш за все його основна задача і відповідальність – це дати матеріал, який потрібно дати, і як би це не було. При яких би обставинах це не відбувалося, ми максимально стараємося донести до дітей той навчальний обсяг, який потрібен. Автономія вчителя, яка передбачена Законом України про освіту, вчитель самостійно вибирає ті ресурси, на які він рекомендує своїм учням. На сайті Міністерства освіти був перелік ресурсів, які можна використовувати під час організації навчання на карантині. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні планують завершити юридичну процедуру по залученню спеціалізованої техніки для ремонту понтонного мосту. Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Зокрема, йдеться про отримання дозволів на рух негабаритного вантажу по Миколаєву. Аби відремонтувати зруйновану конструкцію, підвозитимуть 180-тонний кран, який встановлюватимуть на підступах до мосту. Щоб виконувати безпосередньо підіймання тієї частини мосту, яка зараз знаходиться фактично у воді. Для того, щоб встановити її на ті шпильки, на яких вона безпосередньо кріпиться на березі. Перебазування цієї техніки займе близько цілого дня, враховуючи те, що техніка має противагу. Там близько 70 тонн її потрібно буде встановити, закріпити, перевести. Там близько 8 ходок транспортом буде здійснено для цього. І вже в середу безпосередньо будуть виконувати роботи. Виконавцем робіт є комунальне підприємство «Елу Автодоріг». Залучають вони приватну структуру, та, яка має у власності цю техніку. От сьогодні ми будемо точно розуміти ціну. Ціна буде по цій техніці, здається, там вартість близько 7 тисяч гривень за годину роботи такої техніки. Я думаю, що пару днів і маємо виконати всі ці роботи. Крім того, що буде залучено і буксир, який буде з води допомагати підйомному механізму все це діло здійснювати. Так що обсяг робіт там досить значний. Якщо все добре, то пару днів має бути виконано. Якщо будуть якісь нюанси, то будемо оперативно виконувати, враховуючи те, що ми маємо зараз ці проблеми з громадським транспортом.
Нагадаємо, понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. На все добре.